Нещодавно знімальна група «Скіфі» стала свідком того, як пікетують один із філіалів банку. Ми вирішили розібратись, у чому ж проблема. Чим занепокоєні та стурбовані люди? Усе дуже просто. Банк не хоче віддавати депозити своїм вкладникам. Подробиці дивіться далі. Валерій Цурдук – воєнний пенсіонер, учасник бойових дій та його родичі, а це пенсіонери та багатодітна сім'я, оформили депозит. По закінченні договору фінансова установа відмовилася видавати їм гроші. Ніяк це не мотивуючи. А точніше, працівники сказали, що зараз цього зробити не можуть. Хоча банк не оголосив себе банкрутом, Валерій Цурдук звертався і до Національного банку, і до прокуратури. Навіть суд постановив віддати людям гроші. Але все ж чомусь їх так і немає. Вся сім'я положила сюди кошти. Діти треба оформляти їх в школу, треба купувати одежу. Старі люди, які перенесли інсульт, у мене дві сім'ї старих, які троє з них перенесли інсульт. Їм потрібні ліки, їх потрібно кормити, їх потрібно лікувати. Великі кошти йдуть за оплату газу, квартири, води. Цих коштів не вистачає, нема цих коштів. Ми вже все, що можна було сім'ї, ми вирішили, ми їх потратили. Банк не хоче повертати кошти. І Валерій Цурдук не єдиний такий вкладник. Терпець урвався, люди прийшли під стіни банку вимагати свої гроші. Їм немає на що жити, на що купувати їжу, але все одно їм відмовили. Коли ми намагалися поговорити з банківськими працівниками, нас вигнали з приміщення без жодних розмов та викликали охорону. На допомогу ошуканим вкладникам прийшли члени громадського об'єднання «Свобода», які і надалі будуть відслідковувати ситуацію та усіляко допомагати людям відстоювати свої права. Я думаю, що ця ситуація стандартна, вона є резонансною, тому що торкається багатьох людей, які мали тут вклади. Наші дії, звичайно, це вивчення ситуації. Ну, вона зрозуміла достатньо. Це, як помічник депутата, звичайно, депутат буде реагувати на це. Буде, мабуть, депутатське звернення, можливо, депутатський запит, тому що ситуація, мабуть, стандартна для всієї країни. От. Будемо боротися, тому що люди клали гроші, надіючись на те, на них, надіючись на ці майбутньому гроші. Як кажуть юристи, це не поодинокий випадок. Це не тільки в цьому банку людям не повертають гроші, це проблема системи взагалі. Бо у нашій країні закони направлені на захист інтересів банківської сфери, а не звичайного громадянина. Проблема має системний характер, тобто це не повернення депозитного вкладу особі. Банк зазначає те, що він може видавати цей депозит тоді, коли йому заманеться. Відповідно до цивільного законодавства, на даний момент встановлено, що особа може прийти і написати заяву, банк за першою вимогою на протязі 7 або 10 діб повинен їй ці кошти видати. Наразі усі банківські установи зловживають своїми правами, зловживають умовами договору, які підписані з особами. Це відбувається першу у зв'язку з тим, що на даний момент банківська система України має серйозне лобі, як в Верховній Раді, так і в Кабінеті міністрів України. Якщо ми подивимося на судову практику, тобто на рішення Вищого спеціалізованого суду, на роз'яснення, то ці всі рішення, вони направлені саме на захист банківської установи.